Аби отримати продуктові та гігієнічні набори, переселенка з Токмака Інна Кременчуцька прийшла до центру з надання гуманітарної допомоги. Він працює в Запоріжжі понад рік саме для внутрішньопереміщених осіб з токмацької громади. Інна розповідає, з тимчасово окупованого міста до обласного центру евакуювалися цього місяця. Коли виїжджала, взяла з собою лише найнеобхідніше. Багато воєнних по вулиці, ну, везде. Не дай Бог, що то за Україну скажеш, от, наприклад, будеш там висловлювати свої позиції по поводу України, що ти там чекаєш, або, ну, типу, в тому, то все. Там просто неможливо, просто нормальної людині неможливо жити. Ну, думали, пересидимо, переждемо, перечекаємо, ну, не вийшло. Їхали ми двоє суток, $250 з кожного, нас їхало троє. Батько, я і мала дитина. Ми їхали через Росію. Родина Інни нині винаймає житло у Запоріжжі. По поводу свого здоров'я, треба обслідуватися, треба займатися своїм здоров'ям. Там цього ми не могли. Тому що, ну, в Токмаці немає обслідувань таких от аналізів. Врачі пороз'їжджалися. Ну, представте, чемодан речей, саме необхідне, да? Все треба купити, навіть саме елементарні речі. Звісно, допомога – це дуже, ну, якби, чувствується, звісно, і продукти, і гігієна. Гуманітарну допомогу отримав сьогодні і переселенець з Токмака Валерій Степаненко. Коли почалась війна, я якраз виїхав в Запоріжжя на операцію і прийшлося остатися. Ну, тут уже, не, ну, тут дочка, вона, правда, переїхала далі. Да, да, звісно, перший раз отримав. Нормально. Загалом у центрі з надання гуманітарної допомоги сьогодні переселенцям роздали 170 наборів від благодійного фонду «Восток-СОС». Вони складаються з продуктів харчування та предметів гігієни, каже представниця фонду Катерина Бугайчук. Одна коробка йде на родину. Так, це в нас крупи. Печиво, макаронні вироби. З хабом ми співпрацюємо з цього року. Це у нас донорська програма від німецького фонду «Д'яконі». Ми співпрацюємо лише в рамках ось декілька місяців. Саме видача, якщо брати продуктові і гігієнічні набори. Загалом 680 наборів. Окрім гуманітарної допомоги, у центрі надають також психологічну та юридичну, зазначає його фахівчиня Наталія Антипенко. Соціалізуємо людей з тим, щоб вони могли спілкуватися не тільки, ну, в нашому середовищі. Ми співпрацюємо із багатьма фондами, обслуговуємо своїх людей. Тільки Токмацька громада. Це місто Токмак і ті села, які в 2020 році, ті сільські ради, які в 2020 році приєднані були до, ну, районного центру міста Токмак. У нас вже до 3,5 тисяч людей і десь порядка 1700 сімей. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.